Відомий тернополянин Олександр Башта самотужки взявся впорядковувати сквери у Тернополі. Не заперечує, що це свого роду піар-акція, але впевнений, що людина, яка робить конкретну справу, заслуговує, аби про це знали. Ми застали Олександра у скверику біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Чоловік саме впорядковував кущі, приїхав зі своїми інструментами. Цікаво розповідав про рослини, які ростуть у парку, і про те, що планує зробити. Я ще років 3-4 назад доглядаю за акацією біля 13-ї школи. Намагався спасти акацію тут біля ромашки. Ну, біля 13-ї школи, якщо прийти подивитися, у них там видно ту акацію, вона так кидається в око, що вона кимось доглядається. От ще на Чехова. А 9 березня тут на вшануванні Тараса Шевченка я побачив, що ялівці трошечки от на вході, там вони так не окультурені. А ялівець, він такий благодарний, що він сприймає в будь-яку пору року, аби тільки ти йому зробив краще. І я вирішив ті ялівці трошечки зробити їм гарніший вигляд. Тим більше, це центр Тернополя, тут багато відвідувачів. І ми з дружиною, бо сам я там вже не справлявся, і так за 3-4 дня ми там їх так трошки впорядкували. Впорядковує сквери Тернополя ще з літа. Насамперед тому, що любить це робити. Та головне, хоче спонукати містян конкретними справами поліпшувати рідне місто. Вставайте поруч, будемо піаритися, я не проти. Мені єдине, що, знаєте, дивує це от слово піар, це, в принципі, значення public relation, це публічне розповсюдження якоїсь інформації. Це не є погано. Ну, наприклад, коли людина стоїть і розказує, що вона щось там обіцяє, зробить, там буде робити, а ви тільки, ну, це може бути, ну, а от фізична праця. В мене є бажання стати тим, хто би почав з людьми розмовляти, почав з людьми говорити людською мовою, не мовою слоганів, не мовою там обіцянок, а от так, щоб люди почали думати, от щоб вони почали змінюватися ментально. Олександр Башта не заперечує, що планує йти на місцеві вибори і навіть бачить себе головою обласної ради. Поки що, на жаль, краяни не дуже підтримують Башту в його починаннях. І щоб не зовсім йому було самотньо, наша знімальна група вирішила також долучитися до справи. Хоча ненадовго, бо треба було йти готувати сюжет до ефіру.